Время новостей Донбасса. У студии Сергей Грунов и за жестовой мовой Уляна Шумило. Вітаємо вас. Дивіться сьогодні у випуску. В Краматорську через порив теплотраси найбільша багатоповерхівка міста лишилась без опалення. Чи довго людям мерзнути? На Донеччині в жінки відібрали квартиру за борг у 1500 доларів. Чому пропозиції про позику грошей, які часто розклеюють на стовпах, краще обходити стороною? Мріяла про доньку, а народила хлопчиків. В Маріуполі з пологового виписали маму із трійнятами. Як почуваються немовлята? Замерзли у власних квартирах. В Краматорську через порив теплотраси сотні осель лишилися без опалення. А коли мешканці, аби зігрітися, ввімкнули обігрівачі, на деякий час зникло і світло. Марія Сергієва дізнавалася, через що ремонтні роботи затягнулись та чи вдалося повернути до будинків тепло. В квартирі, звісно, дуже холодно. 19 під'їздів, понад 700 квартир і приблизно 1500 мешканців. Найбільша багатоповерхівка Краматорська, так звана китайська стіна, та ще кілька будинків поряд без опалення. Пані Ольга втомилася мерзнути. Звісно, прохладно. Це ще слава Богу, як кажуть, температура. Говорить нормальна. А от і питання стоїть, чому третій день і до сих пор немає тепла. Іменно, яка причина така різка? За тим, як тривають роботи, Максим спостерігає з вікна. З от цієї от сторони случився прорив. Вони її розкопали, почали там робити, варити, потім вони її підключили, прорив пройшов тут. От вони його і справляють, це вже третій день. Може бути, вони його зроблять і прорив пройде далі. Тобто, скільки це буде продовжуватися, ми не знаємо. Сейчас. Батареи холодные, вообще абсолютно ледяные. Вдома ходять укутаними і майже всі повмикали обігрівачі. Через це трансформаторні підстанції не витримали перенапруги. На деякий час зникло і світло. Світ відключали, тому що, звісно, люди включають електроприбори, і, звісно, напряження падає, і відключається світ. Діти у нас живуть в той кімнаті, і там ще холодніше. Ну, як би я розумію, що є маленькі діти у кого-то є якісь болі люди, які лежать. Ми-то хоч передвигаємося, якщо чоловік лежить, то, звісно, йому дуже холодно. Кажуть, працюють цілодобово. Ночі треба було приїжджати, коли люди працюють. День і ночі. Керівництво пояснює, за три дні довелось усунути аж три пориви. Ми почали запускати теплотрасу і, к сожалению, на обратний ще обнаружили один порив, який прийшлося ліквідувати цілу ночь. І тільки к 12 часам дня, сьогодні, 23 числа, нам вдалося ліквідувати цей порив. В даний момент теплоноситель. Спеціалісти зазначають, востаннє цю ділянку теплотраси капітально ремонтували у 86-му і очікують, що їм все ж виділять кошти з міського бюджету на заміну зношеної труби. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал Донбас. Взяла гроші у борг і залишилася без помешкання. Така історія трапилась із жителькою Маріуполя. Жінку мало того, що виселили з квартири, так ще й особисті речі не дали забрати. Що то була за позика та як не втрапити у халепу, коли займаєш кошти у невідомих? Про це Анна Мальцева. Вигнали з квартири та замінили двері. Напередодні вранці пані Ганна та її син залишилися без житла. Свідком цього стала сусідка пані Ольга. Як можна було прийти в таку пору зимню? Вони взагалі не реагували. Вони ламалися, ламали двері, все. Я кажу, вам же жінка просить подождати. Забрали оселю через борг, який пані Ганна завинила приватній особі. Пенсіонерка згадує, звернулася за оголошенням про гроші під заставу. Там їй видали потрібну суму, проте взяли документи на нерухомість та оформили справу нотаріально. Взяли у нього 1500 доларів, і в течение года я обязана була їх віддати. І сказали, гроші віддадите, ми вам повернемо документи.
Вот. Ну, я некоторое время не приходила. Там у меня сестра болела, я там... Ну, в общем, были проблемы. А он мне говорит, вы вот не были 6 месяцев, как начал там считать проценты, то все, мы все. Насчитал мне 15 тысяч долларов, что я ему должна за то, что я не была 6 месяцев отсутствовала. Я говорю, ви що, приїхали за квартиру? Він говорить, ви самі віддаєте. Родина Меншикових жаліється перед тим, як підписати договір, прочитати його не змогли. Там очередь, там не приходять платити, другі так же влізуть, як ми. Вони вже і жінку там виселили. Та пані Ганна запевняє, намагалася повернути борг. За її словами, кредитори спочатку не погоджувалися, та потім все ж взяли 3 тисячі доларів. 2 пробачили та 10 сказали повернути за розпискою. Я, правда, написала цю розписку. Прийшла додому, все обдумала, все, і пішла к адвокату. Вот. С адвокатом он разобрался с этими документами, и он мне говорит, что изначально, когда вы только оформляли договор, уже были заложены, ваша квартира была уже сделана доверенность, якобы мой сын дал доверенность Бушуеву продать нашу квартиру. И даже если я тебе должна какие-то деньги, значит, ты требуй деньги, зачем ты сделал куплю-продажу? Проте й після цього зберегти житло не вдалося. Ганна Леонідівна згадує, спершу їй погрожували виламати двері, потім відрізали світло. По допомогу жінка зверталася до поліції, суду та міських інстанцій та скаржиться. Тільки тиждень тому її справу передали до слідчої поліції Центрального району. У меня есть наличие, это уголовное производство по факту того, что действительно мошенническим путем квартиру человека забрали. Как бы идет досудебное расследование, то есть материалы уголовного дела не закрыты. И в данной ситуации будем действительно проводить разбирательство, почему так произошло и как бы почему именно в таком принудительном порядке совершаются действия. То есть человека, грубо говоря, выкинули на улицу. Ми також поїхали до офісу нотаріуса, де пані Ганна підписувала договір, але там нас перенаправили до іншого чоловіка. Той вже телефоном запевнив, нікому грошей в борг не давав, а пенсіонерка нібито сама продала квартиру його товаришу. Просто попросила пожити після продажі. Вона жила, коли він попросив її виселити, вона абсолютно наотрез відмовилась. Якби чоловік обратився в суд, суд признав за ним право пользування. Тому, звісно, їх виселили принудительно, тобто поміняли двері, опечатали всі речі, зараз вони опечатані, тобто вони їх не забирають. Юристи ж наголошують, якщо ви не прочитали повністю договір, не підписуйте його в жодному разі. Аналізуйте кожен пункт. Звертайте увагу на те, що пишуть дрібним шрифтом. Перепитуйте незрозумілі умови, слова, зобов'язання. Якщо договір не виконується у той чи певний строк, нараховується відповідна пеня або проценти за невиконання цих обов'язків у передбачений договором строк. І всі ці наслідки особа, яка укладає цей договір, бо вона бере на себе обов'язки його виконання. Всі ці наслідки, всі ці умови необхідно з'ясувати до підписання цього договору. Ольга Мироненко додає, якщо ви запідозрили шахрайство, варто одразу звертатися до правоохоронців. Крім того, якщо в угоді є невигідні умови, то можна його розірвати через суд. Анна Мальцева, Кирило Піхно, телеканал Донбас. Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Не бере вихідних. Нові випадки ковіду фіксують щодня. Так, на Донеччині підтвердили вірус ще в 343 хворих. Половина пацієнтів з Маріуполя. Також багато заражених виявили в Краматорську та Торецьку. Впродовж останніх кількох днів коронавірус забрав життя 9 жителів області. На Луганщині інфікованих 187, найбільше в Лисичанську та Сєвєродонецьку. 7 осіб перебороти вірус не змогли. Коронавірус – молодше, підступна та непередбачувана інфекція – все частіше вибиває з колії молодих українців без супутніх захворювань. Ситуація вкрай тяжка, кажуть лікарі. Хоча рівень захворюваності дещо знизився, хвороба стала агресивнішою.
Із якими ще проблемами стикаються медики, розкажуть наші кореспонденти. Повышение температуры в течение нескольких суток. Это да, это может наводить на мысли о том, что это коронавирус. Если потерял нюх и запах, это тоже наводит на мысль, что это коронавирус. Про перші симптоми COVID-19 Олена Волошина не лише знала від пацієнтів. Перебіг недуги відчула на собі. Хвороба вклала її на ліжко аж на 2 місяці. Місяць в інфекції, місяць терапії. Лікарка каже, за понад 30 років досвіду з більш підступною хворобою не стикалася. Вірус може мутувати, він зовсім по-другому веде себе. Якщо на знімці чи на КТ у нас пораження великої легких, а сатурація у нас замечательна. Це чисто індивідуально. Саме за сатурацією, яка вказує на насичення крові киснем, медики визначають стан пацієнта. Якщо цей показник нижче за 92%, хворого ушпиталюють. Від початку пандемії до 7-ї лікарні Кривого Рогу доправили понад 1000 недужих із коронавірусною інфекцією та тяжкими формами пневмонії. Кожен день приходиться вирішувати, кого покласти в відділення. Ситуація вкрай тяжка. Дуже швидко розвивається дихальна недостатність. Тобто легені не можуть засвоювати кисень. У найтяжчих випадках життя пацієнтів залежить від сучасного устаткування. Апарати ІВЛ повинні бути високого класу для надання допомоги цим хворим. Тому що не тільки сам ковід вражає легені, а легені вражаються і ще тими супутніми захворюваннями. Надсучасні апарати, здатні підлаштовуватися під особисті потреби кожного пацієнта, отримали одразу 2 лікарні Кривого Рогу. Допомогу медзакладам надав фонд Ріната Ахметова спільно з компанією «Мединвест». Від фонду Ріната Ахметова було передано 4 таких апарати. Апарати ШВЛ спрямовуються на медзаклади, які є медичними базами, опорними при боротьбі з коронавірусом. Понад 200 апаратів ШВЛ від фонду передали державним лікарням у всіх регіонах України та Києві. Чим більше таких апаратів, інтелектуальних, як апарат, який передає фонд Ріната Ахметова, то буде краще для хворих і для лікарні. Помощь фонда Рината Ахметова – це інвестиція в будущее. Та ця допомога і зараз служить нашим пацієнтам. І на довгі роки обезпечить лікарня. Окрім сучасного обладнання, лікарі отримали подарунки – комплекти медичного одягу, пошитого за спецзамовленням. Валерія Заярна, Олександр Бондаренко для телеканалу «Донбас». Мріяли про доньку, а народили трійню хлопчиків. Породіллю із немовлятами тільки-но виписали із Маріупольського пологового будинку. Як зустрічали новоспечену матусю і хто відтепер допомагатиме їй у вихованні власного міні-дитсадка. Народжені в один день та від одних батьків. Знайомтеся – це трійнята – Олексійко, Артемко та Михайлик. Хлопчикам уже 3 тижні. Час їхати додому. А папа зможе взяти всіх троїх? Ні, троїх не зможу. Тоді мамочка, йдіть сюди. Ні, нічого. Ось і кінець. Так, ми вас поздравляємо. Батько немовлят згадує, був шокований, коли дізнався, скільки дітей дружина носить під серцем. Сказали один, потім сказали два, потім сказали три. Ну, а потім батьки вже признали, що, кажется, у нас в роду щось з її сторони, що з моєї було тройня. Ну, тільки про бабушек. І тепер, виходить, у нас. Хлопчики потрохи набирають у вазі. Міше 3200, в Тьомі 2570, в Льоші 2705. Немовлята в родині молодшенькі. В подружжя Куркчі вже було 4 дітей. Ну, від першого браку у мене 3 сини. І зараз от. Хотіла дівчинку, але не вийшло. 11-річний Всеволод дуже чекав на братиків. Хотілося б на них поглядіти, ну, з ними поігратися вже. Буде дуже весело. Поки що вони маленькі, їх треба вчити всьому. А допомагати подружжю планує бабуся, пані Надія. Тепер у мене 7 онуків, а що? Нормально. Тільки треба довго жити. А бабусі вже 75.
Якщо з ненею все вирішили, то про розширення житлової площі поки думають. Будімо з двома кімнатами став для такої великої родини замалим. Анна Слюсарова, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас». Улюблені місця та цікавинки на мапу міста. В Маріуполі підбили підсумки конкурсу «Екотропа», який проходив за підтримки зеленого центру «Метінвест». За умовами школярі з батьками розробили план на своїх прогулянок і мандрівок. Що вийшло? Дивіться. Марія виховує 8-річного сина. Екомапу створювали вдвох. І час весело провели, і у конкурсі друге місце посіли. Це було дуже, знаєте, непредвидено. Ми навіть не чекали. Для дитини це було дуже приємно. Ми і рибалимо, і сидимо. У нас, в общем, такі необычні, так сказати, посиденьки. І от вирішили все це виложити на карту, тим більше приложив наші сімейні фотографії. Кіра любить гуляти біля річки, тож її тропа прямувала до водойми. Ми робили це 2 дні, мабуть. Вот. Ну, думаю, це було все не зря. Мені, звісно, допомагала моя сім'я, мама. Дуже цікавий конкурс, де можна розказати о цій природі. Нарисували саму річку, вот, і, виходить, вирізали різних животних, які там обитають. Всього у конкурсі «Екотропа моєї родини» взяли участь понад 30 родин. Через пандемію конкурс проходив дистанційно. Разом із батьками учасники розробили макети прогулянок. І вчаться бачити красу будь-якого куточка нашого рідного міста. І дуже важливо було те, що вони вивчали природу, флору і фауну нашого рідного міста. Цей конкурс викликав таку живу, жваву цікавість. Переможці отримали подарунки. За перше місце – туристичну палатку, за друге – рюкзак, а за третє – сумку для пікніка. А по маршрутах, які визнали найкращими, організують мандрівки для усіх учасників. В дальнейшем ми плануємо з ребятами пройтись даною екотропою, посмотреть дані міста-магніти і рекомендувати їх другим сім'ям для совместного посещення. Ми візьмемо роботу наших фіналістів і ребят, які теж є учасниками екопрограми «Зелений Росток». І совместно з ними ми посетимо дані міста. У зеленому центрі «Метінвест» планують і надалі створювати конкурси не лише для дітей, а й для їхніх батьків. Валерія Семічихіна, Володимир Базубліков, телеканал «Донбас». Замість зрубленої вгорщику на Луганщині стають популярними ялинки, які після Нового року можна висадити в ґрунт. Після пожеж, коли тисячі гектарів соснового лісу вигоріли, жителі вирішили зберегти хоча б ті деревця, що лишилися. Докладно Максим Кондратенко. Жителі Луганщини звикли зустрічати Новий рік із живою сосною. Ними були засаджені великі площі області. Та цього року після масштабних пожеж згоріло 25 тисяч гектарів хвойного лісу. Тому в місцевих нині мода на ялинку – горщику. Цей тренд уже підхопили лісгоспи і підприємці. Не хочуть різати, не хочуть срізати, хочуть, щоб була життя, розумієте? Зараз дуже багато погоріло. И это так отзывается в душах людей, понимаете, как болью, понимаете. И погорельцев много приходит, покупает. Вот только что покупатели были, они говорили, мы для чего это делаем. Чтобы это росло и подарим. Одну елочку себе, а другую, говорит, маме. У Ольги на выбор 20 видов хвойных. Блакитні ялинки питають найбільше. Є і екзотика – пігмеї, кулясті та спеціальні різновиди ялівцю з голками. Найчастіше тут приймали замовлення з муніципальних парків. Тепер до так званого розплідника йдуть і мешканці квартир. Щоб вона прижилась, почали вдома порадувала на Новий рік, ну, в дальнішому вже радувала нас на своєму частці. Цікавіше все-таки жива і запах приємно, яка радує, буде натуральністю своїй. Проте тих, хто купує такі дерева, небагато, бо ціна, розповідають містяни, колиться. Найменші і наймолодші ялинці всього 3 рочки. І розміром вона – скелих. Коштує від 80 гривень. Хто бере таке дерево, говорять, поставлять прямо на новорічний стіл. А сосна розміром із 2 метри вартуватиме вже понад 1000 гривень. Продавці ж вважають, це той випадок, коли ціна виправдана. Адже після свят дерево можна залишити як кімнатну рослину або висадити у дворі чи за містом. 18-20 температура в квартирі. І нежелательно возле батареї. Ось так, от, бачите?
а можно ее высаживать. Брызгаем, создаем влажность. Влажность нужна 60%. Вот, и поливаете, но не заливаете. У Хопоті такий варіант. Дерева зібрані з гілля. Його обрізають під час санітарної чистки лісів. Не рубається вона під корінь, а це вже використана древесина. Наприклад, тут мертва та ж древесина вже суха, можна використовувати бруси. І ветки бокові, які нижні два яруса, які можна навіть убрати з ёлки, вони не повлияють ні на що, для її дальнейшого розвитку. І вона тут... Получається дуже даже красива ёлка. Традиційних зрубаних ялинок на ринках Луганщини нині менше, ніж торік. У лісгоспах прогнозують, дефіциту новорічних дерев через пожежі не буде. Їх мають пізніше привезти з лісівниць Донецької і Харківської областей. Фахівці нагадують, у легальної сосни має бути така бірка зі штрих-кодом. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». І на цьому наш час в ефірі вичерпано. Время новостей Донбаса продовжує відстежувати події в регіоні. На все добре.